А ви на каналі Оксана Гетьман-Телеклуб, де ми розбираємо анонси, і цього разу ми розберемо анонс останнього постшоу другого сезону життя після проекту. Підписуйтесь, а також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі під відео, тому що там я детально викладаю усі скріни з усіх анонсів і шоу, де ви самі можете роздивитися і зробити власні висновки, а не тільки мої. Ну що ж, поїхали розбирати анонс! Ви мені напишіть у коментарях за кого ви вболівали? Незмінний ведучий Григорій Решетнік розповів про життя учасників після шоу. Головний джентльмен проекту, роман-стоматолог, розкрився зовсім в іншій іпостасі. Його представили, ніби в нього любов на трьох, дві дівчини. Що вони там спокійно поговорили, встановили кордони і прекрасно живуть собі в трьох. Але ж як ми знаємо, анонсами з тебе довіряти не можна. Довіряти можна моїм розборам. Я думаю, одна із них його дівчина, а інша просто подруга. І вони дійсно встановили кордон. Але Дивіться до того, в чому Роман вдягнений. Вам це буде дуже цікаво в кінці цього відео. На ньому біла сорочка, на ньому одному біла сорочка. Я думаю, Романа дівчина це Надін, тому що вона сидить до нього ближче. Поговорили і про пару Елерт і Мішина. Звернувся рішетник до Елерта чи Ксюша Ще Сашина, але він сказав: Я б зробив предложений, вони не разом. Це вже я знаю не тільки з анонсу, а це всі знають. Це Мішина сама заявила. І головне ж запитання: чи разом Злата і Задворний? Злата розповідала, що вона найщасливіша в світі була після проекту. Задворний казав, що він біг до злати в будь-яку хвилинку, але якось все перегоріло. Хоча анонсами з тебе довіряти не можна, але цьому моменту я довіряю. От я не вірю в їхню пару. От дуже вони незрілі. Задворний не був готовий одружуватись, так, вона йому дуже подобалась, і це було видно, наскільки вона йому подобалась. Але в нього вже є сім'я, неби ну, була сім'я, є дитина, йому немає куди спішити. Це златі горить. А ще я в це вірю, тому що плакала і злата, і плакав, і задворний на шоу. Задворному було настільки боляче, що він навіть вийшов зі студії. Виявляється, Злата після проекту спілкувалася із Дмитром. Він приходив до неї навіть вранці, і задворний писав в цей час її повідомлення, що порушують його кордони. Дмитро був доволі щасливий на постшоу, і Злата непогано себе почувала разом з ним, але головна інтрига постшоу хто ж таки на постшоу зробить пропозицій? А тепер згадуйте, що я вам казала про одяг романа. Хтось на проєкті зробить пропозицію. І, звичайно, хотілося, щоб це був Дмитро. І руки схожі на Дмитрові. Але ж пропозицію робить чоловік у білій сорочці, а Дмитро у блакитній. Ну добре, можна підтягнути колір у програмі, але ж гудзики. У Дмитра світлі гудзики, а в цього чоловіка темні. Повертаємось до Романа. В Романа біла сорочка, але гудзики теж. Я передивилася одяг усіх учасників. Єдиний в білій сорочці це Григорій Решетнік. Але ну не зважився він вдруге робити своїй же жінці пропозиції, щоб оновити стосунки. Стало відомо, хто ж таки зробить пропозицію на постшоу проекту Холостячка, як вийти заміж, 13 13-й випуск. А зроблять її не Златі і зробить її минулий учасник, але холостячки, навіть не залівака. Зробить її Павло Богда, каскадер, що приймав участь в цьому сезоні. Зробить її своїй дівчині. Як вам новина? Ще один доказ того, що пропозицію робить учасник проекту Холостячка 2 каскадер Павло Богда. Подивіться на ці руки і подивіться ще на руки заліваки. Так, теж схоже, але це не як не Дмитро, і не Андрій, і не Максим, це Павло. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.